Цю ідею цього ремонту, можна сказати, яку ми тут провели, ми виношували дуже довго з моїм товаришем Збігнєвим Шумським, з якими товаришую вже більше 9 років, з яким я познайомився саме завдяки, можна сказати, Яну Павлу ІІ. Почали ми з демонтажу даної підлоги. Хотіли замінити лише плитку. Це є білий мрамор. Хотіли замінити лише її. Яким чином? Ми думали, що ми її легенько демонтуємо, відшліфуємо і поставимо її назад, щоб меншим коштом це було, але виконати цю роботу. В кінцевому результаті, як виявилось, цей цемент, на чому вона була положена, дуже якісний. І незважаючи, що йому більше 100 років, неможливо було демонтувати, ми демонтовували практично плитку і таку товщину ще розчину під ним. Розраховували на один бюджет, звичайно, в кінцевому результаті в 2,5 рази вийшло більше, але як ми бачимо, що варто це було робити. Результат навіть перевершив очікування багатьох. Дехто ставився скептично, не думав, що от такого ми досягнемо. Оцей камінь, він старий, ми старалися його зберегти, бо він ще якісний, і важливо, щоб таких пам'яток архітектури не давати, старатися поменше давати нового, старатися зберегти старе. Цей проєкт тривав, мені поставили дедлайни, що я маю це зробити там буквально, оскільки це почався рік Яна Павла ІІ, і до цього часу казали, що буде велика процесія, буде мер міста, буде голова адміністрації, митрополит приїде, всі будуть свячі. Володя, тебе останні дні, знаєте, ми мали час взагалі-то надовго, а потім в кінцевому, саме більше ми зробили за останні 4 дні, я вам так скажу. День, ніч, і ми виконали цей результат, досягнули, скажімо так, кінцевого результату. Нас попросили зробити оцю решітку вентиляційну. І якщо ви були в Ватикані в соборі Святого Петра, якщо не помиляюся, в самому центрі, такі решітки з гербами, це є герб Яна Павла ІІ. Там є багато пап було, і відповідно біля кожного місця, де вони лежать їхні саркофаги, чи як це називається правильно, так? Є вентиляційні решітки, і саме в їхні гриби там є зображені. Я цього не бачив. Я вже після був і побачив, як там виконано. Це була моя власна фантазія, як би це мало бути виконано. Ми взяли метал товстий, у мене товариші займаються обробкою металу. Поїхав до дизайнера, показав, що давай зробимо решітку, щоб були маленькі такі хрестики, щоб воно якось асоціювалося з костелом, з церквою. Відмалювали з інтернету, навіть електронного варіанту такого для макету не було, відмалювали повністю, перевели в електронну форму герб. Незважаючи на те, що я сам по віросповіданню є греко-католик, для мене Ян Павло ІІ є, ви ж знаєте, що це така особа, яка практично об'єднала греко-католицьку і римо-католицьку церкву практично в єдине. І мені тоді було років, не пам'ятаю, 18, коли він вперше приїжджав до Львова. Я був на зустрічі з молоддю на Сихові. Це було вперше я мав фотографії, пам'ятаю, що зробив, коли він приїжджав, ми встигали сфотографувати ще там, де на папомобілі він їхав.